Міністр оборони України Андрій Загороднюк 9 жовтня приїхав до Житомира, аби пояснити громадськості, як уряд планує імплементувати формулу Штайнмаєра на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. На таку зустріч в обласну філармонію прийшли ветерани війни, представники громадських організацій обласної, місцевої та районних рад. Також до приміщення групами заводили студентів місцевих вишів. Майже годину Андрій Загороднюк розповідав про алгоритм дій за формулою Штайнмаєра, зокрема, як відбуватиметься дзеркальне розведення військ на лінії розмежування. План розглядається такий, що ми виходимо на контроль українсько-російського кордону за допомогою наших сил оборони, прикордонні війська. Ми продовжуємо контролювати лінію розмежування, яка наразі є, і встановлюємо правовий порядок України на тимчасово окупованих територіях. Міністерство оборони вважає за своїм обов'язок розробити рекомендації для нашого уряду, для нашого президента, яким чином це можна зробити так, щоб ми гарантували безпеку, в першу чергу, тих військ, які будуть заходити на цей кордон. Одне з принципових питань – це вихід важкого озброєння і незаконних військових формувань російської армії з території тимчасово окупованих територій. І це було також заявлено, ви всі чули це від президента. Звичайно, що ми не розглядаємо сценарію, коли цього не буде. Це можна проконтролювати. Тобто, яким чином? Тобто, ОБСЄ, всі міжнародні організації, в них все пораховано, вони знають всю кількість важкої техніки, яка знаходиться зараз там. Вона все стоїть на обліку і так далі, тобто навіть якщо він неформальний. Тобто це, скажімо так, це можна відмоніторити і сказати чітко, чи було це виконано, чи не було це виконано. І таким чином, фактично, є оця, скажімо так, рамка цього плану. Далі наше питання буде таке. Ми маємо розуміти, які в нас будуть абсолютно чіткі вимоги, які забезпечать безпеку цього процесу. Таким чином, якщо нам вдасться реалізувати такий план, то фактично тимчасово окуповані території повертаються до правового поля України. Наш стратегічний інтерес України є такий, що ті збройні формування, які там знаходяться, мають звідти піти. І доки це питання не вирішено, ми будемо перебувати в стані тієї війни, яка в нас є. Далі, для того, щоб це зробити, ми маємо потрапити на нормандський цей саміт. Тому що це площадка, єдина в світі площадка, на якій взагалі це можна робити. Інших просто немає. Для того, щоб це зробити, ми маємо виконати деякі умови. І далі вже будемо відстоювати свої інтереси там. Одна з них є розведення на 3 ділянках. Одна ділянка вже розведена, ви знаєте, це Станиця Луганська. Далі є дві інші ділянки. Перша ділянка – це Золота, і друга – це Петрівська, чи навпаки. Після виступу міністра оборони присутні почали по черзі представлятися і озвучувати свої питання. Запитували про амністію для сепаратистів, гарантії відведення військ російської сторони та повернення Криму. Недавно Песков заявив, що Росія не гарантує відведення військ. Це означає, що зеркальне відведення Росія не гарантує, значить у вас є перемовини із сепаратистами напряму, які гарантують, чи звідки ви взяли, що буде розведення? Давайте так. По-перше, я не хочу коментувати цю людину, тому що його основне завдання – це зробити так, щоб в нас з'явилися сумніви. Ми побачимо, що буде. Якщо вони не захочуть розводитись, то ця тема просто нікуди не піде. Все. В одноособовому порядку робити ми це не будемо. Таке, що було піднято питання про амністію сепаратистам-найманцям, вбивцям наших українських воїнів. Так ви сказали, що це питання СБУ. Так от, ліворуч від вас сидить голова адміністрації, це бувший працівник СБУ, я так поняв, ви перший заступник Маріуполі, були? Так, був першим заступником головного управління в Донецькій і Луганській областях. Так, будь ласка, ви бивший працівник СБУ, бивших не буває, а скажіть, будь ласка, амністія для сепаратистів в цій формулі, ви взагалі це нормально? Для сепаратистів, я повторю, причому
Мені шкода, що кожен чує те, що хоче почути. Тільки що пан Андрій відмітив, що питання не його, але він відповів повністю на це запитання. До людей, які вчинили злочини проти держави, проти людства, ніякої амністії не буде. Робота В формулі чітко прописано. Амністія сепаратистам. Особливий статус, повноваження на місцях. Їм создаються поліція, СБУ своє. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що наша позиція уряду така, що не буде амністії сепаратистів. Захід тривав більш ніж 1,5 години. Після міністр оборони та голова Житомирської ОДА поїхали на окрему зустріч з учасниками АТО, ООС та представниками ветеранських організацій.